Сьогодні у випуску. У Снопківському парку знайшли сміття зі стадіону «Україна». Я розробив декілька знімків, де чітко видно стільчики зі стадіону. Як виглядатиме площа Двірцева після тотальної реконструкції? Коли будь-хто, яким би транспортом він не користувався, він мав вільний і безбар'єрний і однаковий доступ до вокзалу. Куди піти у Львові вихідними? Ми привезли сюди більше 50 нових автівок. І у нас буде більше 15 на тест-драйві. Вітаю у студії новин. 20:40 маємо зараз на годиннику. Для вас у студії працюю я, Ірина Мочульська. Всіх трьох поранених, яких перевезли до Львівського шпиталю із Рівного, сьогодні оперували. Стан у всіх важкий. Про це повідомив під час брифінгу Василь Зайцев, виконувач обов'язків начальника Львівського військового медцентру. Більш детально про стан пацієнтів лікарі зараз не розповідають, як і про те, чи є зараз загроза їхньому життю. Додали лише, що двоє хлопців із Закарпаття, а один із Хмельниччини. У Львівський шпиталь поранених із Рівного більше не вестимуть, опікуватимуться тільки трьома пацієнтами, яких доставили раніше. Нагадаю, трьох поранених військових на Рівненському полігоні гелікоптером о 13:00 доставили до Львівського військового шпиталю. Сьогодні вранці на Рівненському полігоні, нагадаю, під час військових навчань вибухнув міномет. Троє людей загинули, 9 поранені. Переліт все задовільно, був супровід з Рівненського військового госпіталя двома бригадами лікарсько-сестринськими. Ексцесів під час перельоту не було. І потяжчення стану їхнього також не було. Цим трьом пацієнтам пораненим продовжується операція. Це мінно-вибухова травма, осколкові поранення, в основному шиї, голови, верхньої частини тіла. Зараз з'ясовують обставини інциденту. На місці події є працівники військового гарнізону, слідчі Національного управління Рівненської області. Вони оглядають місце події, а також допитують свідків. Поки що родичі поранених до Львова ще не приїжджали. А до Снопківського парку звозять будівельні та побутові відходи. Вантажівки, які висипають сміття, виявив мешканець сусідньої до парку вулиці. Відео та фото відразу ж виставив у соціальних мережах та звернувся на гарячу лінію міста. Чи прибиратимуть це сміття і хто за це відповідатиме, дізналися наші журналісти. Ось це територія Снопківського парку. За 50 метрів звідси стадіон «Україна». Саме на цьому місці скидають сміття. Володимир Сотурчак, львів'янин, мешкає на вулиці Зелена. Щодня вигулює собаку в цьому парку. Я звернувся вже на гарячу лінію декілька тижнів тому, після чого приїхали, я так розумію, зі сторони стадіону, тому що техніка була помічена, яка належить стадіону «Україна». От, і вони завезли ще сміття побутового, будівельного. Тут добре видно і поребрики, і побутове та сміття. І потім екскалатором згорнули це все в яр. Я навіть буквально годину тому спускався вниз той яр, і з яру зробив декілька знімків, де чітко видно стільчики зі стадіону. Те, що сміття сюди завезли зі стадіону «Україна», підтвердив і головний інженер комунального підприємства «Зелений Львів» Володимир Чишинський. Зі стадіону було вивезено такі відходи. Бордюри, земля, якийсь щебінь, якісь коріння. Зверталися, казали, зараз ми то все повозимо, насправді вони трошки не вивезли, а засипали. Ми намагалися отримати коментар від адміністрації стадіону, однак нам цього не вдалося. Охоронець повідомив, що директор у відпустці. Не змогли прокоментувати ситуацію і в інформаційному центрі футбольного клубу, який опікується стадіоном. Натомість ми зустріли чоловіка, який викидав на цьому місці відходи. Він представився працівником стадіону та запевнив, у яр скидають лише листя та траву. Сміття, бутилки, то все ми висипаємо в ту ящики і вивозимо. А сюди тільки листя таке, тільки від нас взагалі не возили. То з будови, та ще тут возили з тої будови, і ще звідкись возять з парку, парк прибирають, сюди возять. На місце виїхали й представники Державної інспекції з охорони навколишнього середовища. Ми ще так само зафіксуємо актом держконтролю це, і я думаю, що десь в найближчий час буде проведена позапланова перевірка, тобто буде залучений земельний відділ, відділ відходів, які є більш компетентні, і вони, я думаю, результат повинен бути, і винних буде покарано.
Лише після підрахування збитків інспекції визначить, яку відповідальність нестиме винуватець. Володимир Чешинський також додав, у середньому впродовж року в парках Львова фіксують більше 3 випадків несанкціонованого скиду відходів. Олена Данило, Роман Гнатишин та Анатолій Киричук. Новини. Сьогодні у Львові відбулось спецпогашення марки «Свободу» Олегу Сенцову. Дизайн марки створили за ілюстраціями Андрія Ярмоленка. Він відомий із серією плакатів із закликами бойкоту Чемпіонату світу з футболу 2018 у Росії. На марці зображені заклики «Свободу» Олегу Сенцову та іншим політичним в'язням в Росії. Нагадаємо, український ув'язнений Олег Сенцов продовжує голодування в російській колонії уже 54-й день. Такою акцією організатори хочуть привернути увагу міжнародної спільноти. Щоб весь світ почув і побачив, що, по-перше, в Україні це не все рівно, а по-друге, що це відбувається. Незаконно утримуються люди за ґратами Російської імперії. І я зрозумів, що я мовчати не можу. Це дуже класно, що до цього долучаються дуже багато людей, які начебто одиниці, але от вони і створюють оцей весь світ, який навколо нас. Площу Двірцеву у Львові відремонтують. Тут не лише повністю замінять і дорожнє покриття, і тротуари, але й по-іншому організують рух транспорту. Львівське комунальне підприємство «Львівавтодор» уже оголосило міжнародний тендер на реконструкцію площі. Якщо переможця тендеру оберуть в серпні, то вже у вересні ремонтні роботи розпочнуть. Як виглядатиме оновлена площа Двірцева – далі у сюжеті. Перше, що бачать туристи, які прибувають до Львова на потязі – це Двірцева площа. Ось так вона виглядає зараз. Білорус Валерій Машель щойно приїхав. Це його перший візит до Львова. Можливо, косметичний ремонт би зробили. Було б добре. А так красиво. Може, було б добре, якби фонтанчик запрацював. Ви бачите, очевидно, яка дорога. Стан, звичайно, хочеться, щоб було краще. Тут планують оновити не лише зовнішній вигляд, але й замінять дорожнє покриття, тротуари та впорядкують рух. Для цього розділять громадський транспорт від приватного і таксі, організувавши 2 окремі смуги. Між ними буде пішохідна алея, яка пролягатиме від вокзалу і аж до вулиці Городоцької. Коли будь-хто, яким би транспортом він не користувався, він мав вільний і безбар'єрний і однаковий доступ до вокзалу. Якщо ви приїхали після реконструкції, коли би ви приїхали трамваєм, автобусом чи приватним таксі, вам буде один і той самий проміжок іти до входу безбар'єрно, не пробираючись через машини, не пробираючись через необладнані зупинки, як це є зараз. Згідно з візуалізацією, на площі побільшає зелені, освітлення, зупинок транспорту. Буде велодоріжка та спеціальні місця для таксі і автобусів. А це світлини того, як виглядала Двірцева площа колись, 100 років тому. Цей вокзал, який збудований в 1903 році, запущений вже в експлуатацію в 1904 році, він трошки інший. Він, так змовити, там глухий кут, там заїжджаєш, там нема проїзду, він не транзитний. Тому все, що туди заїжджає, там має якось запаркуватись, проїхати, розвернутись, щось з ним відбуватись. І якщо подивитись на зображення столітньої давності, то там, звичайно, транспорту менше. Реконструкція площі Двірцевої триватиме 1,5 роки. Завершити усі роботи заплановано до 31 травня 2020 року. Очікувана вартість робіт становить понад 167 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини. Експрес, аеропорт, залізничний вокзал діятиме ще 2 місяці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Москаленко. За його словами, вже підбили підсумки за 3 місяці курсування експрес-маршруту. Висновок – попри актуальність напрямку і прив'язку часу курсування автобуса до авіарейсів, він заповнюється неповноцінно. Тож експериментальний маршрут вирішили залишити до 10 вересня. Нагадаю, запрацював новий автобусний маршрут аеропорт, залізничний вокзал 10 квітня. Перший рейс вирушає о 10:30 з аеропорту, а останній – о 20:30 теж з аеропорту. Вартість проїзду – 20 гривень. На маршруті працює 1 автобус. У Львові зберігають традиції святкування народного свята Івана Купала в ніч з 6 на 7 липня. Як повідомили в управлінні культури Львівської міської ради, святкування у Львові організовують в різних локаціях міста, тож запрошують до участі усіх охочих. Відтак майже на 10 локаціях у Львові відтворюватимуть давній колорит свята, плестимуть вінки та проводитимуть майстер-класи. Розпочали святкування і в Горіховому гаю.
Ми намагаємося всіляким чином підтримувати українські наші стародавні традиції, тому що воно таке незвичайне, тому що воно таке чудернацьке, тому що воно таке таємниче, воно таке містичне. Купала, ми вже другий рік підряд святкуємо, плетемо віночки, робимо всякі конкурси. Минулого року також ми водили хороводи, стрибали через багаття, але це буде трохи пізніше. Ну і мені найбільше подобається пускати на воду. А куди піде на вихідних? У Львові заплановані фестиваль нових автомобілів, триватиме святкування Купала. Окрім того, поціновувачів музики дивуватимуть на концерті каверів. Детальніше розповість наша Іванка Дусько. Цими вихідними у Львові відбудеться фестиваль нових автомобілів. У Fest Republic'у на Старознесенській будуть представлені новинки провідних автомобільних брендів. А також всі охочі зможуть протестувати авто. Цей фестиваль живе вже четвертий рік. Три роки ми робили його у Києві. І зараз вирішили масштабувати його на регіони України. Львів, Одеса, Харків, Дніпро і Київ, Львів перший. Перше місто в такому тестовому форматі, тестова площадка. Ми привезли сюди більше 50 нових автівок. І у нас буде більше 15 на тест-драйві. На благодійне святкування Купала запрошують у готельно-ресторанний комплекс «Ерго». Тут буде святковий концерт, благодійний аукціон картин та етнопоказ, у якому будуть брати участь люди з легеневою гіпертензією. І деякі кошти, які там будуть виділені на допомогу хворим на легеневу гіпертензію. Свого боку, так як я є пацієнтом, хочеться донести до людей, що ми люди, такі як всі, хочемо жити щасливо, красиво, приймати активну суспільно корисну участь у житті. А у кав'ярні «Штука» буде концерт гурту «Львів Стріт Ді Бенд». Хлопці зіграють кавери на відомі українські та американські пісні. Це класичні обробки сучасних пісень, хітів. До них будуть входити Нірвана, ACDC, System of Down. У кав'ярні також є діюча виставка «Божниці». В експозиції представлено графічні роботи синагог Львова. Іванка Дусько, Анатолій Киричук. Новини. І це всі матеріали, які підготували наші кореспонденти на цю годину. Нагадую вам, важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Побачимось.